там робити. Зі святом тебе. Особовий склад для нагородження вишколу. Доброго дня. Вітаю. Маю честь сьогодні вас привітати в Харкові, в такому міцному місті. Привітати з нашим, з вашим, перш за все, і з нашим, всім нашим державним святом Збройних сил України. Дуже дякую, що зберігаєте наших хлопців, допомагаєте вижити нашим героям, хлопцям і дівчатам. Отже ж. Тож, хочеться в цей день людям, які допомагають, підтримуючи здоров'я наших військових, побажати саме здоров'я вам. Бережіть себе, бо ви бережете Україну. Вітаю ще раз зі святом. Слава Україні! Героям слава! Пане президент, за вашим наказом для нагородження капітан Біленька прибула. Пані капітане, вітаю вас зі святом. Дякую. Дуже дякую вам. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Ви бачите, тут ще квіти були. Обережно. Дякую. Да? Дякую. Пані від балконника, вітаю. Для мене чесно. Дякую. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Дякую. Обережно, будь ласка. Дякую. Дякую. Пане президенте, полковнику для нагородження прибув. Олександр Петрович, вітаю вас, пане полковнику. Ясінського. Пане полковнику. Дякую. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Пане майор Володимире Теска. Вітаю вас. Служу українському народу. Дякую. Ще раз вітаю. Дуже приємно. І дуже вам дякую за вашу таку складну, дуже складну роботу. Дякую. Ми тут зробили все, що добиратися. 9 місяців? Скільки там є особливості травм? Ми брали... Важкий, бачу. Вітаю вас, хлопці. Як би важко не було, але ваше свято з ним збройнися. Україна. Дякую вам, велике за те, щоб підтримати вас. Тому дякую вам за те, що... Робите. Так, Дякую вам за службу. Служу українському народу. Вітаю вас. Вітаю вас. Хлопці бойові. Хочуть виступити в рації. Дійсно. Пан президент, Ендик Роман Дмитрович, фонограм. Також вітаю вас. Зі святом. Дякую за службу. А дозвольте зробити вам відповідний подарунок. А є? Це шеврон нашого підрозділу. 9-2. Код 9-2. Для нас буде круто. Честь, якщо ви колись його будете носитися. Що колись? Слава Богу, зараз. Такий одяг можна одразу. Дякую. Дуже дякую. Ну що, хлопці, дуже дякую вам. Велику справу. Дуже дякую. Дівчата бойові. Так, бойові. Дякую. Дякую. Сенсей колектив спочатку з нами в місті працюємо. Це перший тиждень. Машини. Почали заходити група, і ми надали відсіч. Більше. Ну як? Добре. Нормально? Ну. Рука вже... Назвав я. Він бив особисто, бій, знищив завдяки там, саме кулемету, так? Ворожий майже підрозділ самостійно. Після того в нього там потрапила саме граната, да, і він там після того отримав важкі поранення, але там бій безпосередньо продовжив. Тобто хлопець, ну як і всі наші, так. Да. Дуже дякую. Молодець. Пане президенте, Андрій. Вітаю вас. Велика честь.
Дякую вам. Бережіться. Да? Добре. Дуже дякую. Хочу привітати вас. Подякувати за вашу службу. Привітати з Днем Збройних Сил України. Лежіть, будь ласка, відпочивайте. Вам потрібно відпочивати. Подякувати за те, що захищаєте нашу державу. Напевно, це нагороду України. Це саме буде таке міцніше. Володимира. Дякую вам. Дякую вам. Хочу вас нагородити. Угу. Дякую за службу. Дякую. Дякую. Служу українському народу. Вам теж держите. Одужуйте, будь ласка. Спасибі вам. Можна з вами сфотографувати? Так, давай. Є. Є? Дякую вам, Володимир. Ну все є.